Вся правда про плівки Деркача. Хто насправді стоїть за цим скандалом? Важко знайти українця, який би не чув про скандал із плівками Деркача, в яких начебто викриваються таємні перемовини п'ятого президента України з представниками інших країн. Dear Joe, that's a real great pleasure to hear you again. Petro, I miss talking to you every week. How are you, my friend? Про цей скандал дуже багато говорили і продовжують говорити у ЗМІ не тільки в Україні, а й США та й всьому світі. Наслідком його стали кримінальні впровадження, репутаційні втрати деяких осіб і навіть коливання в міжнародних ринках. Але це все лежить на поверхні. А що ж ховається за тим, звідки пішли плівки Деркача? Розберемося із вами зараз, щоб ви теж зрозуміли, наскільки легко можна задурити голови мільйонам людей. Для цього ми підготували 5 відкриттів, які для зручності ми будемо називати теж по імені самого Андрія Деркача. Тож почали. Джерела Деркача. Сам Андрій Деркач щодо власних плівок каже, що він нічого не розслідував. Начебто він лише знайшов інформацію на незалежному сайті незалежних журналістів на bulix.com та аналогічному YouTube-каналі. Що ж, ретельно подивимося на них. Сайт майорить банерами щодо корупції у лавах Демократичної партії США. Його назва відсилає до антикорупційного органу України НАБУ. Створений цей сайт на двіжку WordPress і створений за сучасними мірками, дуже топорно та неестетично. Але залишимо це дизайнерам, краще подивіться на цей факт. Факт! Сайт на Bulix створений на українській версії WordPress та його меню є україномовним. Тож ми маємо зауважити, що це ніякі не міжнародні журналісти. Факт! Документи на сайті перекладені не носіями англійської. Тож це роблять точно не іноземні, наприклад, американські незалежні журналісти. Факт, матеріали сайту посилаються на Андрія Деркача без вказання прямої мови. Тож такий стиль подачі матеріалів неприпустимий із точки зору професійної журналістики. Факт, жоден з українських журналістів не знає, хто веде цей сайт. Тож автори сайту, скоріше за все, взагалі не є журналістами. І нарешті головне, інформація на сайті NABULIX з'являлась безпосередньо перед конференцією Деркача, яку він негайно розповідав слово до слова. Тож можна зробити висновок щодо того, що головним джерелом Андрія Деркача є власне сам Андрій Деркач. Якщо ви в цьому не впевнились, ось вам ще один факт. Деркач регулярно піарить сайт на Bulix на власній сторінці. Також він публікує документи нібито з цього сайту, але їхня якість вища, ніж в оригіналі. Тож це свідчить про те, що Деркач має першоджерела з цих документів. З походження плівок Деркача зрозуміло, але кажуть, що інформація на цих плівках підтверджують і інші джерела. Частина друга – партнер Деркача. Головним міжнародним партнером, який нібито підтверджує діяльність плівок Деркача, є Шанель Ріон, журналістка каналу One American News. Вона стверджує, що в неї є наявності багато розмов Порошенка і Байдена. Але ж що вона розповідає насправді? Усі публікації Шанель Ріон посилаються виключно на інформацію, розповсюджену на Bulix та Деркачем. Тож жодних додаткових підтверджень дійсності плівок в неї немає. Факт. Шанель Ріон публікує інформацію майже одночасно або з невеликою затримкою після самого Андрія Деркача. Тож вона посилається виключно на самого Деркача і просто ретранслює його інформацію англійською мовою. Факт. Шанель Ріон використовує аудіодоріжки безпосередньо з каналу на Bulix. Тож вона жодним чином не є якимось першоджерелом отриманої інформації. А тепер факти про тісний зв'язок Деркача з країною-окупантом. Факт. Андрій Деркач писав листа патріарху Варфоломею, щоб ПЦУ не отримало Томосу. Тож Андрій Деркач хоче, щоб Україна не мала власної незалежної від Москви церкви, але його зв'язки в РПЦ МП достатньо сильні і без того. Факт. Андрій Деркач був одним з кількох мирян, яким дозволили прийняти участь у виборах патріарха РПЦ Кирила. Тож Андрій Деркач має вплив на РПЦ та підтримку звідти. Факт. Андрій Деркач був єдиним політиком, який разом із Путіним прийшов на чай до митрополита Володимира у 2004 році. Тож Андрій Деркач тісно пов'язаний із російською церквою, та його не цурався нинішній президент Російської Федерації, допускаючи до свого оточення. Але його друзі не тільки російські церковники, а ще й олігархи.
з Лухівського району, про котрий ми розповімо вам трошки пізніше, більшість сировини надходить таким російським мільярдерам, як Володимир Лисін та Олег Дерипаска. У 99-му році Олег Дерипаска та Андрій Деркач разом звільняли з посади директора Миколаївського глиноземного заводу. Тож ці люди точно знайомі дуже довго. Більшість сировини із Глухівського кварцитного кар'єру скуповується саме Дерипаскою. Тож в них є прямі бізнес-інтереси у партнерстві. Ще один цікавий партнер Деркача – це Костянтин Кулик, колишній працівник прокуратури та людина, що активно підтримувала справи плівок Деркача. Костянтин Кулик є родичем та партнером загиблого лідера Оплоту Євгенія Жиліна. Тож це є відверто проросійська особа, яка не цуралася співробітниця з сєпарами. У підсумку ми маємо, що партнери Деркача, що пов'язані чи не пов'язані вони з плівками, не можуть виступати надійним джерелом інформації. А більшість з них відверто проросійські налаштовані креатури. Третя частина – поїздки Деркача. З Росії Деркача пов'язують не тільки друзі, а й мандрівки, вирогідно, не для того, щоб випити філіжаночку кави. Факт. У 2019 році Андрій Деркач звинуватив Віктора Пінчука в тому, що він співпрацював з КДБ. Отримати таку інформацію можливо виключно через ФСБ Російської Федерації. Тож Андрій Деркач має тісні контакти, якщо до нього попадають дані з ФСБ. Факт. Андрій Деркач дуже любить їздити в Росію. Ось графік його поїздок до Москви. Андрій Деркач не має офіційних близьких родичів Російської Федерації, а також офіційного бізнесу. Тож, пояснити його поїздки до Російської Федерації можливо тільки тим, що в нього є інтереси, які разом з завданнями вірогідно формують для нього політичні куратори та партнери. На що ж йому це, як до цього ставитись, вирішувати кожному особисто. Але зрозуміло, що Деркач дуже щільно пов'язаний з Російською Федерацією в цілому, особливо якщо врахувати і його партнерів та друзів. Четверта частина – диктатура Деркача. Але повернемось із Російської Федерації та її функціонерів до України, а саме до Глухівського району Сумської області. Здавалось, ця область не є ані надприбутковою, ані чимось дуже цікавою для більшості українців. Але це місце – це Андрій Деркач, де має найбільшу близьку владу до фантастичної та абсолютної. Андрій Деркач подавав до Верховної Ради законопроект про недопущення повноважень місцевих рад у сфері надання дозволу на землекористування. Тож Андрій Деркач дуже піклується про рідний Глухівський кварцитний кар'єр. Незважаючи на те, що майже вся продукція Глухівського кар'єра працює на російську оборонну сферу та видобуток ведеться напівлегальним способом, він і досі працює. Тож в Андрія Деркача є потужні важелі впливу на місцеву владу. Глухівський район Сумської області хвалиться потужним потоком контрабанди, яка неможлива без зв'язків з російськими прикордонниками та ФСБ. Тож ці зв'язки Андрія Деркача неодноразово викривали місцеві активісти і навіть мер Глухова. Частина 5. Рупори Деркача. Нарешті слід розглянути перелік ЗМІ та інших інформаційних каналів, що найбільш активно включилися до обговорення так званих плівок Деркача. Вони використовували усі однакові тези. Серед українських каналів, що активно зосередились на обговорення плівок Деркача, є 112, ZIK, News One, Наш. Саме там було більше за все згадок про плівки Деркача. Тож плівки Деркача найбільш за все зацікавили саме проросійські канали, які належать Віктору Медведчуку та іншим проросійським силам, таким як Євген Мураєв. Російські канали активно включилися до розгляду плівок Деркача, хоча ця справа аж ніяк не стосується Російської Федерації. А саме ця інформація висвітлювалась та обговорювалась у Russia Today, Україна.ру, Московському комсомольці тощо. Серед експертів, що підключилися до справи, Павло Казернацький, депортований згідно рішенням СБУ у 2019 році, минулий агент КДБ. Віталій Диденко, засуджений за зберігання наркотичних речовин та сепаратизм. Артем Бузіла, засуджений за сепаратизм. Іван Мезюхо, постійний гіст Russia Today. Олег Царьов, відомий екс-регіонал. Тож проросійські сили дуже сильно консолідувалися у рамках публікації даних плівок. Але слід зазначити ще один факт. Останньою, третьою публікацією плівок Деркача, які стосувалися начебто перегонів Порошенка з Путіним, вище згадані медіа не проявили мінімум активності.
Тож ця новина вкрай ближча до Росії, чомусь жодним чином не зацікавила проросійські сили. Таким чином можна зробити висновок, що вся операція з публікацією плівок Деркача була спрямована в основному не на українську аудиторію, а на роздування конфлікту між США та Україною задля втручання в майбутні президентські вибори. Так звані плівки Деркача викликали значний резонанс та вплинули в першу чергу на репутацію одного з ймовірних кандидатів у президенти від Демократичної партії. Мова йде про Джо Байдена. Якщо навіть зараз вам не вистачає фактів про причетність Деркача до російських спецслужб, ми повинні згадати один факт з його біографії. З 1989 по 1990 рік пан Андрій проходив службу в ракетних військах стратегічного призначення в Первомайській дивізії і відразу різкий стрибок в кар'єрі. У 1990 по 1993 роки слухач Академії Міністерства безпеки Росії. Юрист. Дипломна робота, організація та проведення зустрічі із негласною агентурою. Закінчив з відзнакою. Проте стара радянська істина говорить, колишніх КДБшників не буває. Які висновки можна зробити з цього? По-перше, немає жодного доказу реальності плівок Деркача, окрім слів самого Деркача. Сучасні програми можуть якісно імітувати голос. Жодного реального свідку згаданих розмов, який би міг підтвердити їхню реальність, немає. По-друге, у діяльності Деркача протягом довгого часу відслідковується прямий проросійський слід. По-третє, основний резонанс викликала публікація начебто дійсних розмов Петра Порошенка з Джо Байденом, що свідчить про намагання втрутитись українсько-американські відносини та вибори США. Тож вирішувати, чи слід вірити плівкам Деркача, чи слід критично ставитись до них, залишається за вами. Але вірити ним можна, тільки ігноруючи всі перелічені факти.